Вчені працюють над розробкою нової методики лазерного сканування лісів. Дослідники з університету Лондона вважають, їхній винахід відкриє шлях до менш деструктивного і більш точного визначення вуглецевих запасів у лісах. А це важливий внесок у моніторинг запасів вуглецю і світову політику клімату. Лазерні вимірювання використовуються для точного визначення розміру дерева. Після цього вам потрібно дізнатися щільність деревини у конкретному дереві. Якщо ви знаєте обсяг і щільність, ви можете визначити масу деревини. Тобто, остаточно лазерне сканування служить для визначення ваги дерева. Вчені використовують технологію лазерного сканування. За їхніми словами, отримані дані забезпечують 90% точності. Ці дані також можна використовувати у поєднанні з фотознімками високої точності, аби отримати більш повну картину. Пристрій насаджено на штатив. Він обертається і знімає все навколо за допомогою лазера. Лазерний промінь знімає все, що розташовується між ним і предметом, на який він націлений. Це дає змогу побудувати тривимірну картину всього, що оточує лазерний пристрій. Дослідники вже зібрали лазерні сканерні зображення понад 1000 дерев у Бразилії в рамках вивчення наслідків посухи в тропічних лісах Амазонки.